День як сірник, запалюєте і він згорає. У когось палахкотить довго і яскраво, в іншого згасає за мить. Може солодким ароматом бути, а буває, що й ніздрі від гіркоти зводить. Сірники – речі масового вжитку, на які зазвичай не звертаєш уваги. Вони не викликають зайвих асоціацій, не претендують на першість за оригінальністю. Однак є інший варіант – тисячі сірникових конструкцій, від яких очі розбігаються. Незвичне хобі майструвати і колекціонувати вироби із сірників має тернопільський студент Мар'ян Верхолік із Великих Гаїв. Сьогодні у його доробку майже півсотні тематичних робіт – музичні інструменти, пам'ятки архітектури, рельєфні картини, стадіони. Конструювати моделі розпочав 5 років тому. У хаотичному порядку викладав сірники у мініатюри, пригадує молодий майстер. Далі цікавість перемогла і тепер жодного дня без улюбленої справи. Є ж така штука в мене, як натхнення. От якщо нема натхнення, я не буду клею. У мене, наприклад, найбільше натхнення – це перед Новим роком і це місяць серпень. Це найбільше натхнення. Наприклад, кінець березня ще може бути трошки натхнення. Наприклад, на літо взагалі немає натхнення. От зараз працюю над катедрою, це я себе заставляю. Але от заставити себе було дуже важко. Але коли ти бачиш, наприклад, я вже зробив був макет, роздрукував фотографію, я вже накинув малюнки, і я вже трішки склеїв, і я вже бачу, як воно буде виглядати, і воно затягує. Бо чим більше ти привертаєш роботі уваги, тим більше воно тебе затягує. Наприклад, я люблю працювати зараз з дрібними деталями, надавати роботам більшості таких дрібних деталек, щоб вони були максимально, виглядали дійсності. Тому зараз, наприклад, такі важчі, там, наприклад, один листок на катедрі, одна стіна на катедрі складається з 2500 сірників. Сісти і 2500 сірників там заклеїти там, за 4 години – це скучно. Але коли вже надаєш оздоблення, це ж набагато інтересніше, бо кожен сірник треба підрізати, треба його підклеїти, треба його легенько сірничком підправити, бо я пінцетом не користуюсь. І в тому виникає така інтересність. Кожен виріб унікальний. За допомогою звичайних сірників можна змоделювати все, що завгодно. Однак робота ця клопітка і вимагає неабиякої старанності. Наприклад, на одну композицію може піти від кількох десятків до 8000 сірників. Усі вони мають бути однакового розміру, товщини і міцності. Для декорацій, особливо картин, Мар'ян часто використовує випалені сірники. Чим темніше забарвлення, тим триваліший процес запікання. Аби скомбінувати різні тіньові забарвлення, іноді доводиться шліфувати окремо кожен сірник. Коли купляю сірники, всі кажуть, там гарно горить. Я скажу, там ні, треш, він горів. Я сірники ділю на декілька таких, можна сказати, варіантів. Це наші сірники, руські сірники, польські сірники і білоруські сірники. Раніше я клеїв руськими сірниками і зараз надаю їм перевагу, але й пробував, наприклад, клеїти українськими сірники. Тепер в чому різниця? В більшості сірників, наприклад, якщо взяти сірник, є і колір самих сірників, головок. Є і коричневі, є зелені, є червоні. Але саме більше залежить від сірника через те, що кожен сірник він має бути однакового розміру, в середньому 2 на 2 мм і 4 см довжина. Також і сама сірка. Але я вибираю сірники по тому, щоб не були гарно восковані. Чим краще сірник воскований, тим він рівніший і тим легше його клеїти. Якщо взяти замок, це була одна з перших моїх робіт, я ще не був настільки, можна сказати, не мав ще настільки майстерності, щоб все досконало виміряти сірник до сірника і тому подібне. Тому, наприклад, деякі зазори, я просто використовую це самі оздоблення, обрамлення. Наприклад, беру цей самий коричневий сірник і там оформлюю, там виходить, наприклад, там якась цеглинка буцімто мала бути чи щось в тому роді. Але в більшості робіт, які я роблю, стараюсь вимірювати до міліметра, до 2 міліметрів, щоб не було ніяких зазорів і тому подібне. На виготовлення виробу майстер витрачає від 2 тижнів до кількох місяців. Найскладніший процес – декорування та оздоблення робіт. Жодних креслень, макетів Мар'ян не робить, всі схеми та обрахунки просторові. Ймовірно, надалі буде масштабувати мініатюри, адже такі вироби вважаються ціннішими. Велика проблема – це з дном.
Бо, наприклад, я стараюся свої роботи не випускати дуже сильно, там сантиметрів 5, це 7, це максимум в деяких роботах. От, тому вони такі мають до 5 сантиметрів. Наприклад, зараз я працюю над катедрою, там буде повних 15 сантиметрів, там буде набагато більший барельєф. Але якщо, наприклад, от, ну, я кажу, сам більше залежить це від цієї витяжки. Це, ну, наприклад, коли я десь зійду і бачу якусь роботу, і я хочу її склеїти, то ну, я її вже бачу з сірників, в мене вже складається мінімальна схема, і приходжу додому, беру малюнок, і, наприклад, більшість робіт я складаю сам креслення. Наприклад, якщо взяти по ці роботи теж, тому в мене більшість робіт не йдуть по масштабі. Коли працюю із пам'ятками архітектури, використовує фото. Модель Тернопільського замку із сирників – єдина, яка виготовлена за кресленнями. Також у колекції Бережанський та Збаразький замок, кінотеатр «Перемога», надставна церква, третя школа, колишній вигляд залізничного вокзалу, бесідка з Острівця Закоханих, що на Тернопільському ставі. За кожним сирниковим об'єктом – історія краю загалом і особиста майстрова. Якщо взяти Тернопільський замок, насамперед це є дно. Це робота, на чомусь треба робити, щоб вона стояла. В деяких роботах я роблю це з сірників, але в більшості стараюсь використовувати якусь терсоплиту. Насамперед, ці роботи я починав знизу. Це була оця стойка, так якби передня, можна сказати. Потім я робив сам замок, який я склав. Це була одна з перших робіт, яку я робив за, так я називаю, за конструкцією Лего. Це я робив частини, потім їх склеював. Тому я зробив спочатку окремо замок і окремо для нього підставку. Потім я їх склеїв, обклеїв і тоді вже почав робити браму. Саме складніше тут було робити тут ці стопчики, бо вони маленькі. І їх не годин було підшліфувати, ні нічого. Вони ще навіть такі шершаві, якщо їх можна попробувати. І тут, що було складно, це на цей час ще я не використовував коричневих чорних сірників. Це перша робота, де я використав такі сірники. Я це чисто випадково мені вийшло запекти сірник в духовці. Ці сірники я запихаю в духовці. І тоді, коли я побачив, що вони чорніють, я запік декілька десятків сірників і почав їх використовувати в оформленні своїх робіт. Тут можна побачити, що я їх використовував вікна, двері, по колу. Також використовував їх і на брамі самій. І також, що ще є самим складним, це оформлення сіркою. Оце все в нас є сірка, щоб перед тим, як сірник починає, ну, приступає до роботи, я кожен сірник сірку обрізаю. І спеціально сортую. Коричневий до коричневих, зелений до зелених. І тоді от роблю такі оздоблення за допомогою сірки. Зараз Мар'ян працює над моделлю катедри. Попередньо це буде найбільший проект, який планує репрезентувати до Дня міста. 30% масштабної конструкції хлопець уже виготовив. Зараз почав рекордну роботу. Ну, для мене буде рекордна, не знаю, вона буде на даний час для України. Це наша катедра. Тут є вже такі маленькі схеми, малюнки. Вона вже в процесі, вже робота виконана на процентів 30, вже на неї пішло 6 тисяч сірників, але це поки що тільки початок. Тут зображені так для себе на око, зображені такі деталі, які я буду передавати. Це вікна, двері, карнізи, дах, купол, ну і такі дрібніші деталі. Ну це так я собі скидаю такі малюнки, щоб я не забував, які там деталі є, бо, наприклад, якщо взяти центральний малюнок, тут він все не покаже, тому я роблю сам фотографії і роблю собі такі маленькі, ну, роздруківочки, щоб я пам'ятав, що де є. Трішки важко, бо там дуже, ну, вона дуже велика, є дуже багато таких деталей, з якими я раніше не стикався, наприклад, викручує роботи, є деформація. Складність створення сірникового панно полягає в наданні об'єму конструкції. Оскільки майстер не дотримується правил щодо зменшення параметрів, то іноді в роботах рельєфного формату доводиться за допомогою декору приховувати недоліки. Це одна з перших картин, вона повністю з сірників, тут нічого немає. Є декілька шашличних паличок всередині вази для надання її форми, але це одна така робота в мене є. Якщо, наприклад, взяти по других картинах, якщо, наприклад, взяти Тернопільський замок по цій картині, кожен сірник окремо я випалював в духовці. Наприклад, чорніший сірник випікається всередині, ну, приблизно 15 хвилин, чуть світліший 7 хвилин, для надання кольору, щоб місяць, так якби, давав
освітлення. Тому це одна з моїх таких кропітких робіт. Так само і з вікнами. Тут треба було теж до міліметра. Ще проблема в тому, що, наприклад, коли ви запікаєте сирник, він стає м'якший, а він трошки згорає. І, наприклад, нарізати там 2 міліметри, міліметр сирник, це дуже важко через те, що коли його ріжеш, він кришиться. Тому деякі сирники я спочатку змащував клеєм, вони деякий час стояли, а тоді вже нарізав міліметрові такі отут вставки на вікна. Окрема колекція – гітари, які привели колись до цікавого захоплення. До речі, на сірникових інструментах оригінальні струни посріблені. Мелодія спогадів найчастіше виграє у пам'яті. Чисто випадково побачив гітару. І тоді почав думати, розробляти схему, як її можна склеїти. Спочатку креслив, там, накидав малюнки, потім додумався до дуже простої речі, поїхав і роздрукував звичайну гітару. Тут по чому гітара? Вона складається з трьох простих частин. Це сторона номер один, та, як можна сказати, перед, зад і гриф. Все, це є наша гітара. Це одна з простих таких робіт, яку можна склеїти себе вдома. Часто люди питають, чи є тут якісь вставки. Гітара складається повністю з сірників. Якщо навіть подивитися всередину, можна побачити бокові вкладки, як там воно спеціально підставлялося, щоб був одинаковий розмір. Вирізняється серед виробів стадіони. Міні-копія Олімпійського стадіону, який розташований у Києві, Донецької Донбас-арени та Польського, на якому відбувалися ігри до Євро-2012. Особливе місце займають виготовлені за власними ескізними проектами. Зокрема, один стадіон названий у честь села Товстолух, де народився хлопець, та стадіон у Великих Гаях, де проживає зараз. Конструкції навіть освітлені, що й в оригіналі було б досить доречним. Це останній мій стадіон, який я склею. Зараз я проживаю в Великих Гаях, і я його назвав в честь Великих Гаїв. Це теж власний проєкт, вже трошки було важче. Тут вперше використовував сірники до каміну, вони трошки більші, і вони тут в мене так використовуються в роді рам. Якщо, наприклад, взяти по самому оформленню стадіону, то можна сказати, що тут цей стадіон, він робився під тиском. Бо, наприклад, більшість цих стін, це вже не так, я от про попередні роботи розказував, що роботи робляться з деталей. Тут не так. Тут вся робиться рама, а тоді вона обклеїться сірниками. Спочатку з чого починається? Спочатку почалося з крайніх, з крайніх таких стін, можна так сказати. Бо тут ідея яка, що тут йдуть та якби стіни під трибуни, а отут дебалки, воно застіклено. Така ідея була. То спочатку ми робимо ці стінки, а потім ми приступаємо до середини, вже робимо самі трибуни. Тут я вже використовував малюнок для оздоблення поля. І тоді, коли ми вже зробили трибуни, зробили бокові стіни, приступаємо до даху. Дах теж робимо, щоб зробити дах, наприклад, то ми робимо, наприклад, я робив всередині, ставив картонну вставку рівну на пачки сірників, потім на неї складав зубочистки, тут можна побачити, де рама стоїть. Ставив зубочистки або ті самі шашличні палички, і тоді, коли воно трошки підсихало, вже обклеював самими сірниками. Це вже стадіон до Євро-2012 я склею. Це копія стадіону в Польщі, ПГ-арена Гданськ. Тут трошки інтересніше, бо він є круглий, і над цим треба було трішки побавитися. Якщо, наприклад, взяти, тут аналогічна ситуація. Спочатку я почав з трибун, але щоб надати круглої форми, тут треба було побавитись. Тут я вже використовував теж ті самі шашличні палички, я їх вимочував в воді, щоб вони були більш гнучкіші. Я в дні робив, висверлював дірки, кожен запихав, кожну шашличну паличку запихав. Робив 4 картонних вставки. Це, можна сказати, перший рівень був. Отут був другий рівень, і тут, де йде загін, був третій рівень. Це картон, пачка сірників, картон, пачки сірників, картон і пачки сірників. Потім отут, вверх, теж отак стояв картон. І на пачки сірників. І зверху я ставив відро з водою. Це 12 кілограм. От, і коли воно його притискало, шашлишні пачечки, шашлишні
шашлишні палички вигинались, я її відставляв рівно і просто деяку, ну, через раз шашлишну паличку як-небудь фіксував сирником. Як-небудь. Потім, коли я зробив декілька фіксацій, щоб воно не давало йому розгинатися, пізніше я скидав відро, ну, воно засихало, наприклад, стояло там 12 годин, воно засихало, я знімав відро і, наприклад, починав обклеювати. Наприклад, щоб обклеїти таку одну стіну, то її просто не взяв і заклеїв. Її треба по колу обскладати кожен сирник, наприклад, сирник на сирник. Тут можна, ну, це якби я називаю один через один, бо один сирник стоїть так, а другий вже стоїть на ньому. І це треба по колу обскладувати. І коли я обскладував по колу, ці сирники, які я раніше використовував для того, щоб був вигін, я їх заклеював теж. Це не був один день роботи, це було десь до тижня часу. Бо, наприклад, якщо ви доскладували, ну, доклеював я до, це мені треба, щоб воно засохло. Бо тут, наприклад, якщо можна придивитись, тут є мінімальна декуди деформація. Це, наприклад, де я зробив, був, ну, погано поставив раму, зубочистки попідносили трішки, але я, коли я вже обклеїв повністю весь каркас, весь дах, тоді я знову поставив поставив картонку і поставив зверху відро. І коли воно вже засохло, я зняв відро і от вийшла така ситуація. Доглядати за виробами не важко, усі вони вкриті лаком. Щоправда, варто оминати прямого сонячного освітлення, а також зайвої вологи. На жаль, найбільше втрат роботи зазнають при транспортуванні на виставки. Однак на це Мар'ян не зважає, адже найбільше задоволення приносить йому те, що його колекція дарує радість іншим.